Іду на ви. Кінбурн, Білобережжя, Святослава. У Миколаєві здійснили спецпогашення марок і конвертів, присвячених унікальному ландшафтному парку. До комісії для спецпогашення увійшли ініціатори створення марок та конвертів, а також інші відомі миколаївці. Процедура полягає у тому, що кожен член комісії розписується на продукції та ставить штамп. У даному випадку – штемпель «Миколаївщина – крила України». Слова князя Святослава «Іду на ви» звучать символічно у час, коли його нащадки женуть ворога з української землі. Зважаючи на те, що наш Кімбурн, наш національний природний парк, має назву Білобережжя Святослава, маємо сьогодні привод говорити, що ми йдемо на ви, ми визволимо наш Кімбурн, ми пишаємося тим, що така перлина знов з'явиться на карті вже звільненої України. Ми відбудуємо, ми відновимо наш Кімбурн. І це буде одна із туристичних локацій не тільки України, Миколаєва, а й Європи. За словами Тетяни Чичкалюк, гроші від реалізації лімітованої колекції марок та конвертів «Іду на ви, Кінбурн, Білобережжя, Святослава» будуть традиційно використані на закупівлі необхідного медичним закладам Миколаївщини обладнання. Також вона представила дві марки із серії, створеної за результатами міжнародного проєкту «Емблас Плас» з моніторингу екологічного стану Чорного моря. Марка «Чорне море», «Дельфіни, вибачте», присвячена тваринам, які масово гинуть через російську агресію. Ці фотографії, які ми робили під час проєкту «Емблас Плас», моніторинг Чорного моря, вони залишились на наших фотографіях, в нашому сумлінні. І я думаю, що і Європа, і весь світ зробить так, щоб то кількість дельфінів, яка була в нашому Чорному морі, ми відновимо це, і дельфіни знов стануть окрасою Чорного моря. Одним з атрибутів національного спротиву називає поштову марку керівник гуманітарного штабу Миколаївського центру підтримки бізнесу Артем Вощиленко. Є багато ініціатив, які сьогодні виконує Укрпошта. Ми знаємо ці марки, вони сьогодні є не лише предметом колекціонування, але і ідеологічною підтримкою нашої країни. На них є великий попит не лише в колекціонерів, їх хочуть мати в власних колекціях прості українці. І наша ініціатива, щоб з'являлися марки, присвячені подіям, які є знаковими для Миколаївщини, також є продовженням цієї ініціативи. Керівник Миколаївської дирекції Укрпошти Єгор Косоруков нагадав, ці марки є офіційними платіжними засобами, що можна застосовувати для кореспонденції. А також анонсував наступну презентацію. Марку з кавунчиком ми чекаємо, ну, по нашим попереднім планам, це 10 або 12 грудня поточного року. Плануємо її спецпогашення в щойно звільненому славному героїчному місті Херсон. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.